Церемонія закриття Одеського міжнародного кінофестивалю вперше відбудеться у форматі Open Air на Потьомкінських сходах. Кожен бажаючий зможе наживо побачити вручення нагород лауреатам національного конкурсу. Після урочистої частини організатори продемонструють фільм закриття кінофесту у супроводі Одеського симфонічного оркестру. Ним стане стрічка «Малюк» Чарлі Чапліна, який цьогоріч виповнюється рівно 100 років. Нагадаю, 12-й Одеський міжнародний кінофестиваль проходитиме з 14 по 21 серпня і буде присвячений 30-й річниці незалежності України. Цьогоріч захід відбуватиметься з акцентом на вітчизняний кінематограф. Всього до програми фестивалю увійшло понад 50 фільмів. Їх повний перелік вже доступний на офіційному сайті кінофесту.